Не готові постачати електрику до України. Білоруське державне виробниче об'єднання електроенергетики «Біленерго» повідомлено партнерів, що з листопада не постачатиме електрику до України. В соцмережах оприлюднили лист «Біленерго». Від 8 листопада підприємство також не розглядає можливість укладання нових рамкових контрактів для постачання у листопаді. Ну, коротка така інформація з'явилася в інформаційних виданнях. Хочеться про це дізнатися більше, як це позначиться на нас з вами, на Україні. Про це далі поговоримо з експертом. З нами на зв'язку Юрій Корольчук, це експерт з енергетичних питань. Пане Юрію, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, що сталося, чому припиняють, чи все-таки припиняють, чи, можливо, це якісь зміни умов в контракті? Можете нам дати більше інформації? Добрий день. Ну, не треба переживати, електроенергія з Білорусі буде далі поступати в Україну і будуть продавати. Ну, на жаль, тому що треба розуміти, що це проблема українська, тобто енергосистема не справляється з великим обсягом споживання електроенергії. У нас є дефіцит відповідно вугілля для теплових електростанцій, блоки теплових електростанцій входять в аварійний ремонт. Це вимушений крок імпорту електроенергії, але він нам потрібен. Стосовно цих рамочних рамкових договорів, то дивіться, тут проблема в тому, що Біленерго, у них є багато дуже договорів з різними компаніями з України. І фактично ці компанії могли в умовах нинішнього відкриття імпорту електроенергії продажу Україною, Укренерго продає потужності, тобто можливість імпортувати електроенергію, право. Вони могли претендувати, ці компанії, також на ці обсяги, могли звертатись, наприклад, до суду, бо тому що, воно ж таки, в них є юридичний документ, який дозволяє їм працювати з Біленерго. І тому Біленерго розіслало цей лист, фактично, як констатацію факту от припинення дії таких рамкових договорів в частині от можливості українських компаній претендувати на ці обсяги. І другий момент важливий також, це заява, цей лист Біленерго, він фактично констатує наступний факт, те, що знову ж таки, це йшла мова з боку України визначити компанії, які будуть купувати електроенергію в Білорусі. Тобто це фактично підтвердження того, що ринку як такого все-таки немає. Ринку мається на увазі, коли компанії можуть прийти, взяти участь в конкурсі, виграти або програти, запропонувати кращу ціну. І фактично з боку держави, з боку України іде визначення низки компаній, які будуть мати право купувати електроенергію в Білорусі. Ну, от радше про такі моменти можна сказати. Ну, це не ринок, звичайно, це радше такі, знаєте, договорняки, як це називають, тобто коли визначається ціна, обсяги, періоди, коли компанії будуть викуповувати цю електроенергію. З ринком це не має нічого спільного. Ну, в будь-якому випадку електроенергія, як така, вона буде з Білорусі. Тобто говорити про обмеження поставок не можна. Тобто ми можемо всі розслабитися, що не буде зараз і цих обмежень, не буде якихось підвищень цін, тому що часто такі ситуації, вони можуть провокувати зазвичай і здорожчання. Тільки починається опалювальний сезон, зразу виникають якісь такі погрози, якісь нові умови і так далі. Тобто зараз для нас, як для пересічних споживачів, це не загрожує нічим. Ні, розслаблятися не треба, тому що, повторюся, насправді ситуація дійсно дуже складна і дуже тяжка, тому що у нас є великий дефіцит обсягів, тобто ми не можемо виробляти самі, грубо кажучи, стільки електроенергії, скільки ми споживаємо. І сьогодні дефіцит доходить уже до рівня десь 2000 мегаватт, 2500 мегаватт на добу. От зараз буде похолодання, от якраз сьогодні, завтра воно розпочнеться, і далі також воно вже буде більш така зимова погода триматися. І це покаже вже, знаєте, де тонко і де буде рватися. З іншої сторони, населенню переживати. Населення завжди переживає, а чи не заплатимо ми більше? Ні. Стосовно цін, тарифів для населення, це не має ніякого відношення. Тарифів визначений гривня 44, гривня 68. І по такій ціні будуть населення оплачувати електроенергію. Але для людей, звичайно, є проблема гірша, те, що у випадку, якщо, наприклад, не буде вистачати імпорту електроенергії з Білорусі, а його не буде вистачати. І, наприклад, навіть ми задіємо імпорт електроенергії з Росії. Про це також іде мова. Він почнеться також, обов'язково почнеться. Іншого виходу просто немає. І навіть якщо його не буде вистачати, і не буде вистачати також, коли ми будемо спалювати газ на теплових електростанціях, тому що газу також мало, тоді можуть бути віялові відключення. Ну, таке слово, яке всім більш-менш зрозуміло, бо коли скажеш просто обмеження електропостачання, то це таке, знаєте, аморфне якби відчуття в людей. Будуть дійсно віялові відключення. Тобто, в першу чергу, вони будуть стосуватися, знову ж таки, промисловості,
а лишень в другу чергу вже населення. І радше, знову ж таки, населення, тут можна говорити про регіони, ну, скажімо так, не можна сказати, там, знаєте, малонаселені, чи там, де немає населення, мало проживає. Мова йде про те, що це будуть більш такі регіональні якби, проблеми, тобто вони не будуть стосуватись, наприклад, великих міст, там, той же ж Київ, наприклад, як столиця, Харків, Одеса, наприклад, там, Львів, Запоріжжя. Тобто це може стосуватись, ну, наприклад, там, Вінницького регіону, там, Кіровоградської області. Там Дніпропетровської області. Пане Юрію, я перепрошую. Ви знаєте, я з Полтавщини, я пам'ятаю, як в 90-х роках навіть в невеликих містечках теж були віялові відключення електроенергії. Невже ми зараз знову до цього будемо повертатися? Чому ми не зробили висновки? Чому ми знову залежні від імпорту? Скажіть, чому у нас, можливо, не розвивається більше альтернативна енергетика? Тому що, наприклад, ну, не буду зараз казати там про ту ж Норвегію, але, наприклад, в тому ж Євросоюзі кілька років тому дивилась статистику, пам'ятаю точно, було 13%. В Україні був 1% розвитку альтернативної енергетики. Чому ми не можемо це задіяти замість того, щоб бути залежними від імпорту? Вибачте, крик душі. В сучасному світі енергетичному далеко не є один вид енергоносіїв. В даному випадку там відновлення джерел енергії не є порятунком для системи. І, до речі, нинішнє літо, осінь і зима в Європейському Союзі показує те, що якраз сподівання європейських виробників електроенергії з відновлення джерел енергії, вони, скажімо так, не справдились, що вони їх будуть рятувати. Тобто саме через те, що виник великий дефіцит і не було можливості виробляти електроенергію, наприклад, з вітрових електростанцій, не було чим замістити сонячні електростанції, тобто не було газу достатньо, виросли ціни на газ в Європейському Союзі. Те, що ми всі бачили, там $1900 максимальна ціна була, зараз там 900 000 доларів. Тому сподіватись на один напрямок, що він врятує, не можна. А у нас проблема, якби, звідки виросла, да, ноги звідки ростуть. У нас мало вугілля, тобто ми, на жаль, в силу того, що, знову ж таки, є компанії державні, Центренерго, є приватні компанії АДТЕК, найбільший виробник електроенергії на теплових електростанціях, вони, не, ну, скажімо так, не змогли накопичити достатні обсяги вугілля для проходження опалювального сезону. Зараз є 500 тисяч тонн на складах, навіть менше вже, і 480 тисяч, а мало бути 3 мільйони тонн. Тобто у нас фактично в 6 разів менше. І да, проблема в тому, що вугілля подорожчало на світових ринках, тобто там і 150 мінімум ціна, там і $200, $250 за тонну. Проблема також виникла в тому, що, знову ж таки, є у нас, ну, блоки, які теплові електростанції, вони використовуються в першу чергу як маневрені. Так? Тобто ми, це основа фактично енергосистеми. Тобто це коли ми всі приходимо додому зранку або збираємось зранку на роботу, так, то вони в ці блоки включаються і виробляють додаткові обсяги електроенергії, а потім виключаються. От атомні електростанції, вони не здатні маневрувати. Тобто у нас фактично виникла проблема, що ми за всі ці роки, ну, бо ви задаєте питання, в чому проблема головна? Ми за ці всі роки не реалізували, не побудували відповідні маневрені потужності, наприклад, на природному газі, так, який можна було б у нас розвивати або можна було б імпортувати. Бо відновлення джерела енергії, вони, на жаль, не можуть використовуватись в маневреному режимі. І ця от проблема, вона сьогодні, скажімо так, все це поєдналося, так, і високі ціни, і неспроможність компанії накопичити достатні обсяги вугілля, і конфлікти всередині сьогодні стосовно цього питання, тому що влада, з однієї сторони, уряд намагається перекласти цю відповідальність на компанію ДТЕК як найбільшого учасника, ну, в дечому об'єктивно, а ДТЕК, відповідно, каже, що це політизація процесів, що це все політичні рішення. Тобто, на жаль, ці всі компроміси, ну, ці всі суперечки, вони, знаєте, не будуть відображатись позитивно на діяльності енергосистеми. Тобто, в результаті ми імпортуємо електроенергію із Білорусі, із Росії. Тут також треба розуміти, що якби ми якраз не могли звідти імпортувати електроенергію, то інакше тоді би вже точно вже би і зараз були б обмежені електроенергії, віло відключення. Бо з європейської енергосистеми ми імпортуємо тільки зі Словаччини і невеликі обсяги. Пане Юрію, хто винен, зрозуміло, що робити? Ну, на жаль, дивіться, вже ми не встигнемо ні на останній поїзд, ні на останній вагон скочити. Тобто є об'єктивний фактор, є імпорт електроенергії з Білорусі і Росії, є необхідність спалювати газ на теплових електростанціях, тому що вугілля мало. Якщо цього не вистачить, атомні електростанції не врятують ситуацію, тому що
скажімо так, вони ніколи не працювали там 14 блоків, як нам обіцяють. В кращому випадку їх працювало 10-11 блоків. І відповідно готуватися до того, що можуть бути обмеження, наприклад, в частині газу, тому що щоб зекономити газ, щоб його направити на виробництво електроенергії, будуть прикручувати. Пам'ятаєте, була акція «Прикрути», будуть прикручувати для теплових, для теплокомуненерго, щоб менше тепла було в будинках, і відповідно більше газу ми зекономимо. І зараз проблема величезна, власне, те, що в підземних сховищах не вистачає газу для всіх споживачів. Тобто там не передбачений газ для теплових електростанцій. Населення, яке звідти отримує газ, там також для нього мало назбирав «Нафтогаз України». 4,5 мільярди кубометрів всього на всього. Мало бути 9 мільярдів кубометрів, вдвічі менше. Тобто от будуть утискуватися, економити на всіх нас виходить. Тобто це все призводить до дефіциту газу в цілому, от, ну і в підземних сховищах в тому числі. І відповідно в результаті, знову ж таки, ми прийшли до того, що я вам і кажу, що можуть бути віялові обмеження. Але вони в першу чергу, все-таки важливо зрозуміти, вони будуть стосуватися промисловості. Почули. Хоча це також не добре. Це дуже погано, тому що це недовироблена продукція, не експортована продукція, не зароблені гроші, не сплачені податки. Це втрати, дійсно. Вдари по бюджету, по державі рикошетом дуже серйозним. Населення буде страждати в другу чергу. Я думаю, що, на жаль, ми можемо побачити все-таки в цьому сезоні дійсно обмеження і от так звані, як ви кажете, 90-ті роки віялові відключення. Почули, дякуємо вам за ці прогнози, хоч і не втішні, але принаймні, як знаєте, як кажуть, як поінформований озброєний. Дякую. Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань, був з нами на зв'язку.